протягом цих всіх років ніколи не було просто. Насправді були різні виклики, але університет мені насправді дав багато вміння мислити. Вміння бачити в людях добро і вміння зберегти християнські цінності. Я побачив цю потребу свідчити, просто свідчити своїм життям. Протягом навчання ми займалися в семінарі так само організацією Дня молоді всесвітнього. Ми їздили до дітей-сиріт, до військових, до в геріатричний пансіонат. Навчання в семінарі поєднюється багатьма служіннями. Зокрема, я за протягом 5 років я грав у духовому оркестрі. Я в католицькому університеті зміг вивчити мови. Зокрема, небагато ми вчили і грецьку, і латину, і італійську, англійську 3 роки. Мали чудову англомовну школу в стінах семінарії, де я міг себе показати і міг зростати. Покажу, хто не йде вперед, той котиться назад. Завдяки католицькому університеті я мав змогу йти вперед.